Доброго всім вечора. Ми вітаємо вас на нашій конференції черговій. Загальний наш план. Ми будемо розказувати вам про те, як можна працювати з програмою Mozabook, з підручниками для дистанційної освіти. Будемо відповідати на ваші запитання. Знову ж таки, якщо у вас будуть запитання під час цієї конференції, ви зможете написати нам в чат, для того, щоб ми зразу на них відповіли. Я думаю, що ми будемо починати. Зразу хочу сказати таку гарну і приємну новину. До нас приєдналося видавництво Aston. Воно розмістило у нас свої підручники. Зараз ми працюємо над тим, щоб додати їх у систему. Відповідно, орієнтовно завтра вони вже будуть доступні у програмі Mozabook по пошуку, так як ви вже звикли шукати. Всі оновлення, які поступають до нас від видавництв, ми одразу ж завантажуємо програму. Відповідні значки оновлень біля цих проєктів підручників ви можете бачити, коли програма отримає їх. Якщо вам потрібно дуже це оновлення, ви можете ще, не чекаючи появи цього віконечки, зразу подивитися, чи підручник, відкривши його, подивитися, чи є оновлення. Програма сама запропонує завантажити оновлення, оскільки вона синхронізується з сервісом і запитує в нього, чи є щось новеньке, щоб зразу ви могли відкрити. У нас є багато запитань стосовно додавання видавництв. Я думаю, що поки ми ще очікуємо приєднання, я зразу хочу сказати, що питання, чи будуть певні якісь підручники у нас в системі, вони такі доволі такі важкі, оскільки ми стараємося працювати з різними видавництвами, ми переконуємо їх, що саме така система поширення підручників буде зручною для вас, що ви користуєтеся нею. І в мене буде зразу ж прохання. Я знаю, що ви приймаєте участь в інших конференціях від видавництв, є зустрічі, є онлайн-зустрічі. Ви можете в них запитувати стосовно того, чи розміщають вони їхні підручники в нашій системі. Пропозиції ми надіслали багатьом видавництвам, є певні нюанси, коли ми укладаємо відповідні договори, щоб ці підручники з'явилися. Але якщо ви проявите інтерес до підручників видавництва і покажете їм, що вам цікаво побачити їх в системі, відповідно, цей процес можна пришвидшити. Тому я прошу, не стидайтеся, коли ви будете мати наступні зустрічі з вашими видавництвами, коли будете питатися, коли будуть оновлення підручників, нагадайте їм, що в них є така чудова можливість розмістити ці підручники в нас і зняти з себе вже трошки клопоту з оновленнями. В нас загалом ми побачили по ваших відгуках по тому, як ви голосували за наші опитування, що підручниками ви користуєтеся, вас цікавлять оновлення і ви зацікавлені в подальшій роботі. Я би хотів нагадати, що наше навчання, воно триває ще до кінця листопада. Знову ж таки, в залежності від того, чи будуть активні вчителі, ми будемо продовжувати це навчання для того, щоб як можна більше поширити саме можливість доступу до цих підручників для вчителів. І зразу нагадую, що ми для кожного освітнього закладу надаємо до 5 активаційних кодів програми Mozabook. Ви можете встановити їх на пристрої, з якими ви проводите уроки, і оця кількість кодів, яка надана певному освітньому закладу, залежить від того, скільки вчителів прийшли навчання в нас, отримали сертифікат. Для чого ми це робимо? Ми хочемо, щоб ви ефективно показували ці підручники, щоб ви могли дійсно використовувати можливості програми, могли використовувати можливості цифрового підручника. Тому це навчання, я думаю, що воно не є важким. Ми хочемо, щоб ви його закінчили. Тим більше, що ми видаємо сертифікати для підвищення кваліфікації. Тому, будь ласка, агітуйте своїх колег з ваших освітніх закладів, які приймають участь у пілотному проєкті НУШ, щоб вони реєструвалися і проходили це навчання. Бо у нас є, наприклад, такі освітні заклади, де зареєстровано може бути до 10 людей, а прийшло 1-2. Відповідно, ви отримуєте лише один код, і це не дає змоги нормально користуватися програмою.
Так. Добре. А справа в тому, що питання, які стосуються використання Мозабук в дистанційній освіті, їх достатньо багато. Тому я приготувала таку невеличку презентацію. Зараз я її розшарю на екран. Те, що стосується дистанційної освіти. Звичайно, що зараз ми поки що в такому підвішеному стані. У нас одна область виходить з червоної зони, інша область заходить. Тобто, ну, якщо чесно, думаю, найближчим часом у нас, ну, поки що не буде ніякої іншої ситуації. І хочемо ми чи не хочемо, але елементи дистанційного навчання, змішаного навчання ще до кінця нашого навчального року, вони будуть тривати. Тому, звичайно, якісь моменти, які необхідно для себе взяти до уваги, вони є. І я хочу на цьому наголосити, тому що багато з того, що я буду говорити, ви знаєте. Але разом з тим, я просто нагадаю деякі речі, як це простіше робити, як це використовувати. Ну, по-перше, давайте ми з вами згадаємо, що віддалена робота, будь-яка віддалена робота – це така система, коли в нас дуже багато різних завдань, практичних завдань. Чому? Тому що просто голова, що говорить з екрану, це якось не дуже зручно. І тому такі варіанти використання просто Zoom або просто там Classroom або Teams, ну, вони не дають того ефекту, який би ми хотіли. Тому необхідно створювати урок, от будь-який урок, навіть якщо у вас підготовлені просто суперові уроки, придивіться його з точки зору того, як він буде виглядати під час саме дистанційного навчання. Ну, ось приблизно ось таким чином можна зробити, сформувати пропозиції щодо дистанційного уроку. 5 хвилин на мотивацію. 5 хвилин на інструкцію. Я не забувайте про інструкції і наголошуйте на цьому постійно. Тому що, ну, чесно, я розумію, що ми говоримо, ну, да, ну, що це, ну, скільки разів можна говорити, вимикайте мікрофон і все таке інше. Ну, чесно кажучи, про це треба говорити постійно, тому що це просто виходить, вибивається з голови, бо це не ті речі, які, чесно кажучи, треба запам'ятовувати, тому про них треба нагадувати. Зокрема, треба нагадувати про інструкції з використання різних сервісів, які будуть використовуватися на уроці. Тобто такий варіант. Сама інформація – 15 хвилин, не більше. Ну, максимум до 20 хвилин – це просто максимально тої інформації, яку може собі дозволити вчитель на уроці, бо більше то не про що. Знову-таки, будь-який дистанційний урок потребує контролю і зворотнього зв'язку. Це дуже-дуже важливо. Як використовувати Мозабук на всіх цих етапах? Абсолютно просто. Давайте з вами зараз розберемося трошечки. Ну, те, що стосується мотивації, інструкції, інформації, це зрозуміло, це величезна кількість контенту, який є в Мозабуці, для цього можна використовувати, показувати, демонструвати. Я хочу також нагадати, що Мозабук абсолютно нормально поєднується з роботою в Zoom. Зараз ви бачите цей варіант. Я демонструю робочий стіл. Свій, вірніше так, не робочий стіл, а саме вікно Мозабука я демонструю. І все, що я можу в ньому робити, тобто використовувати різні інструменти, демонструвати відео, навіть працювати з цифровими уроками. Все це можна робити саме за допомогою інтеграції Мозабука з Zoom або, звичайно, також з Classroom та Teams. Це абсолютно не є ніякою великою проблемою. Я нагадую, що відео, як це правильно зробити, є на сторінках вебінару, і це є на YouTube-каналі
компанії ТПРО. Тому, якщо ви не знайшли це у вебінарах, хоча там чітко все прописано, це можна спокійно знайти, ну все може бути. Зайдіть на канал, YouTube-канал, і ви побачите ось ці невеличкі фрагменти, як саме працювати, як саме налаштувати свій Google Classroom для того, щоб краще використовувати Музабук, всі його можливості. Тому що надалі було питання, от коди для Мозавеба, це ж окремо, тобто надіслати учням все це можна, звичайно, але через Мозавеб тут треба окрема ситуація. Якщо ви будете демонструвати ось таким чином, це вже, звичайно, простіше. І ще, нагадую, у вас є можливість зберегти все, що ви зробили в своєму зошиті, зберегти у вигляді PDF і надіслати кожному учню або розмістити в групі. Можна навіть роздрукувати. Не забувайте за ці можливості. Тобто кожен вчитель може знайти для себе якісь речі, які будуть корисними під час роботи в дистанційному або змішаному форматі. Але я хочу сказати, що наступні етапи, тобто перевірка, контроль знань, давайте повернемося. Так, хвилинку, я хочу додати людей, секундочку. Я буду додавати. Так, Діма, будь ласка, додавай. Я хочу повернутися ще, ось, будь ласочка. Тобто контроль, зворотній зв'язок, а навіть, до речі, і мотивація на початку уроку, вони можливі за допомогою різноманітних онлайн-дошок. Ну, наприклад, от зараз я хочу сказати, що, ну, ви ж маєте знати, я думаю, що всі пам'ятають, що у нас є можливість приєднати до зошита Мозабук посилання на будь-який онлайн ресурс, тобто на будь-яку сторінку в інтернеті, ну я вже не кажу про онлайн-відео. Так ось, я зараз вам демонструю приклади таких дошок, які можна використовувати на уроках. Вони всі працюють, вони всі, я підібрала ті, які можна використовувати безкоштовно. Тобто це такий варіант, який можна, ну, просто брати і використовувати на уроці з усім функціоналом, який є, давати посилання дітям, і вони все це можуть виконувати разом з вами на цих дошках. Всі покликання на ці інструменти ми дамо окремим файликом, тому що, ну, тут нема сенсу писати, тому що ми зробимо так, щоб вони були активні, ці посилання, і ви зможете собі їх завантажити, подивитися. Нещодавно для себе відкрила дошку Міро, вона мені дуже сподобалася. Ви бачите, що відкривається все в онлайн-режимі, тобто у мене це посилання на ресурси в мережі інтернет. Тобто це дошка, на якій можуть писати всі, ви бачите, що можна поділитися цією дошкою, надати, будь ласочка, за допомогою ось такого лінку, дати можливість як редагувати, так, ви бачите, коментувати чи нічого не робити, просто переглядати. Тобто самі, ви самі вибираєте ті дії, які можуть виконувати ваші учні. Ви надаєте їм лінк, вони приєднуються і працюють з цією дошкою разом з вами. Є різні профілі. Безкоштовний варіант, він дозволяє той функціонал, якого, чесно кажучи, для закладу освіти, ну, достатньо, реально достатньо. Його багато не потрібно. Писати щось, малювати, робити, вирішувати там якісь завдання, моделювати щось, все це можна робити, тобто перетворивши ось таким чином дошку, будь-яку дошку в ресурс, який можна використовувати, під'єднавши його до програмного засобу Мозабук. Я завжди наголошую, що
Просто суперовим плюсом цього застосунку є те, що ми можемо не виходити за межі цього застосунку, не тикати між тими різними браузерами, сторінками. Ми можемо все демонструвати ось тут, не виходячи з цього програмного засобу. Наступна дуже схожа на Міро дошка, але дуже проста, от просто простезна. Тут треба просто перейти на сторінку, не треба там ніяких, ви бачите, що це теж від Міро, але повторюю, вона проста, не треба ніяких реєстрацій, нічого. Єдиний мінус, що вона працює тільки 24 години, мається на увазі, зберігається ваша дошка, тільки інформація на дошці тільки 24 години в режимі онлайн, але її можна зберегти, ви знаєте, навіть просто скрін зробити, і буде ваша інформація збережена. Тобто, я не думаю, що для безкоштовного ресурсу це якась велика проблема. Звичайно, якщо тема велика і вона розподіляється на декілька уроків, то от якраз Міро мені подобається чим, що вона безкінченна. Тобто там можна писати хоч весь курс, починаючи ще з першого уроку і до останнього. І, до речі, це дуже прикольний варіант, тому що ми розуміємо, що всі будуть мати такий конспект, який створиться власноруч учнями, вчителями, і вони, учні, зможуть його використовувати в подальшому і повернутися до матеріалу, щось переглянути. Це реально дуже класно. Мені ще сподобався ось цей ресурс. Знову ж таки, я показую тільки безкоштовні версії. Те, що є в цих програмних застосунках і якісь платні, абсолютно нас влаштовує той варіант. Ну, наприклад, в цьому варіанті єдине, що можна додавати, просто 100 об'єктів. Ну, вибачте, 100 відео або 100 презентацій для однієї дошки. Ну, цього навіть для класу величезного достатньо буде. Що можна додавати? Можна чіпляти будь-які файли. Тобто, ви можете запропонувати зробити завдання дітям. Тут вони його зразу сфоткали, заскрінили, вам надіслали, ви все можете перевіряти в онлайн-режимі, ви можете запропонувати їм причепити презентації, відео, які вони зробили. Тобто буде ваша така інтерактивна дошка, на якій вони також можуть працювати, тому що ви ось просто задавши сюди посилання, ви зможете приєднати до роботи з цією дошкою всіх, хто вам потрібен. До речі, таким самим чином можна працювати і на педраді над якимось проєктом. І ось такі дошки в режимі роботи з Мозабук, вони дуже класні. От повірте мені, тому що ми ж розуміємо, те, що причепила сюди шматок цієї дошки, абсолютно спокійно дозволяє мені додати на цю ж сторінку ще і посилання на, вірніше, не посилання, а ще інструмент. Тобто в мене і дошка, і інструмент, все в мене ось тут в одному місці. Я нічого не шукаю, я нічого десь там не зберігаю в якихось інших місцях. Все в мене ось тут, будь ласочка. І ми з усім цим можемо працювати паралельно з учнями, з дітьми, все це демонструвати. Тобто ми можемо не просто дати дітям можливість все це робити, а ось тут, якщо б зараз хтось приєднався, вся інформація отут би постійно оновлювалася, тобто тут би з'являлися коменти, якась там, якісь речі, або, наприклад, ви показуєте якийсь дослід, якесь там вимірювання ви робите, і знову ж таки ви бачите, діти зняли показники, і на цій же дошці хтось може щось вирішувати, ви можете задати якісь питання, і пішли надписи, тобто такий паралельний режим, дуже-дуже легкий і дуже класний. Звичайно, Jamboard всі знають, всі, хто особливо працює в класрумі, я хочу показати, що він теж абсолютно спокійно інтегрується з Мозабуком. Ось ми можемо все робити тут, щось писати, щось малювати, тому що це все ну, в такому режимі, в онлайновому, абсолютно нормально працює.
Так, наступний ресурс Мурал. Я не буду, знову ж таки, вже не стала логінитися тут. Просто хочу показати, що це теж такий дуже прикольний застосунок для того, щоб його використовувати. Є багато різних шаблонів. І ви знаєте, це дуже класно, що можна працювати з різними шаблонами. Це дуже важливо, тому що цим ми спрощуємо собі, як то кажуть, життя. Зробіть шаблон стрічки часу на уроці історії і дайте, будь ласка, завдання дітям його заповнити. Тобто ось вам перевірка і все, що завгодно, і контроль, і будь-які речі, все це можна використовувати. Падлет, дошка, яка всім, я думаю, сподіваюся, всім знайома, можна працювати безкоштовно, повторюю, всі ці ресурси безкоштовні. Можете використовувати різні шаблони, от та стрічка часу, про яку я говорила. Мені, як географу, дуже важливо, що є можливість працювати із різними картами, хоча я нагадую, що така сама можливість роботи з картами є у нас і в програмному засобі Мозабук. Тут також є карти. І карти інтерактивні, тобто з ними можна робити різноманітні вимірювання. І це той інтерактив, який абсолютно спокійно ви можете продемонструвати на уроці. Знову ж таки, ви просто додасте цей ресурс собі на сторінку з вашою дошкою, на якій ви працюєте. І надалі на уроці ви можете його використовувати, відкривати, працювати. Тобто це повноцінний ресурс, з яким ви працюєте паралельно. І якщо є можливість, ви виводите сюди, наприклад, контурну карту, а тут ви демонструєте звичайну карту, і діти вже можуть навіть в такому режимі працювати з контурною картою і заповнювати в режимі онлайн контурну карту. Я вважаю, що це просто такий дуже класний варіант. Тому зараз, якщо чесно кажучи, дуже величезна кількість ресурсів, хочу ось наостанок нагадати про Canva. Знову таки, величезна кількість напрацювань, все, що можна робити, все, що можна додати, є. Мені подобається, що є дуже багато різних прикладів, готових рішень, які можна використовувати на уроці. Тобто, я вважаю, що ось такий варіант, який я показала зараз, це можливість для будь-якого вчителя працювати з Мозабук, завантаживши туди на одну сторінку підручник, на другий зошит, далі це може бути посібник, який є в програмі Мозабук, який вам допомагає шукати контент. Третя сторінка, це може бути якраз ось якісь посилання на якісь сторонні ресурси. І все це в одному вікні під час демонстрації ви можете робити, працювати, використовувати. І повірте мені, що це набагато простіше, ніж клацати під час того ж самого зуму, між поширенням одного екрану, іншого екрану, ти закрив, ти відкрив, все це в одному місці, і це, ну, набагато спрощує роботу під час дистанційного навчання. Так, ну, у мене поки що все. Далі, Діма, будь ласка, ти, я там наприкінці ще пару слів щодо контенту. Добре, дякую, Вікторія. Я хотів би, знову ж таки, показати свій екран для того, щоб показати, наскільки це легко, то, що розказувала Вікторія, працювати з різними документами. Ви бачите мій екран. Зараз ми, коли відкриваємо електронний підручник, ми можемо з ним працювати, тобто гортати його, відповідно, бачимо якийсь вміст, який є на ньому, для того, щоб можна було його показувати. Я нагадую, що сама програма Мозабук, вона дозволяє копіювати оцей вміст і компонувати собі урок так, як ви хочете. Відповідно, ви можете за допомогою функції виділити за кількома точками. Наприклад, виділити абзац чи потрібну картинку з свого підручника. І відкривши паралельно ще один зошит з своєю презентацією, ви можете прикріпити це зображення собі одразу в зошит. Що нам дає така функція? Ми можемо, наприклад, формувати собі оцей урок так, як нам цікаво, як ми собі запланували. Ми можемо використовувати ті моменти, щоб акцентувати увагу на тому, що
наприклад, потрібно донести до учнів. Ми можемо збагачувати сам підручник і копіювати, наприклад, з наших путівників певні якісь 3D-сцени чи відео в свій зошит для того, щоб сформувати саме ваш урок. Також я нагадую, що оцей зошит, котрий ви собі сформуєте, тобто ви під якусь тему робите урок, ви його зберігаєте, звичайно, в самій програмі. То ви можете дати назву зошита, наприклад, там урок 1. Можна прив'язати книжку, до яка потрібна вам для цього уроку. І коли ви зберігли цей урок, ви маєте можливість його розмістити на сайті MozaWeb. Що це дасть в подальшому? Я завантажую зараз у MozaWeb, кажу, що мій зошит, який я підготував собі, буде доступний публічний, тобто він буде доступний за певним якимось посиланням. Я додаю його до MozaWeb, і тепер я відкриваю собі, знову ж таки, в програмі MozaBook, портал MozaWeb. Для чого це я роблю? Для того, щоб я міг отримати швидко собі посилання на цей урок і далі цим посиланням ділитися в будь-якому сервісі. Коли я зараз перейду, от я вже перейшов на MozaWeb, ви бачите на екрані, переходжу в пункт «Мої завантаження». Я можу побачити оцей урок, що я щойно завантажив, і можу його відкрити на самому порталі. Зразу в адресній стрічці ви бачите унікальний адресу цього уроку, цього мого зошита, і я можу його копіювати. Відповідно, в подальшому я можу додавати його до Microsoft Teams, можу додавати Google Classroom, можу давати його як завдання. І діти, перейшовши по цьому посиланню, вони залогуються в систему і зможуть відкрити ваш зошит. В безкоштовному варіанті для дітей є можливість відкривати до 5 різних медіа, тобто це 3D-сцени, відео, тести, на тиждень. Таким чином ви можете, по-перше, поділитися цим контентом, наприклад, скомпонувати собі урок, задати їм запитання, і надіслати їм на електронні скриньки, надіслати їм через вашу систему оце посилання для того, щоб вони відкрили в звичайному браузері. Сама програма MozaBook, вона дозволяє також формувати домашні завдання, вона дозволяє робити класну роботу. Як зазначила пані Вікторія, для цього потрібно, щоб діти мали можливість доступу до всього контенту, але оце про те, що я говорив, що є певна можливість дітей доступатися до певного об'єму безкоштовно, ви також її можете використати. Наприклад, коли ви формуєте домашнє завдання в системі, ви можете вибрати собі учнів, вони вибираються як по електронній пошті, так і можна, наприклад, наперед собі сформувати учнів з їхніх електронних пошт, які зареєстровані, наприклад, в системі, сформувати вже класи і надсилати цілому класу ваші завдання. І таким чином вони зразу ж отримують ваші зошити в себе на комп'ютерах. Тобто на електронну пошту прийде посилання з можливістю відкрити той чи інший зошит. Я планую зробити спеціально для вчителів НУШ ще також додаткове навчання, де я розкажу про цікаві сервіси і покажу, як ними користуватися для того, щоб мати можливість робити різноманітні вставки. Ми маємо можливість в програмі MozaBook застосовувати, вірніше, імпортувати різноманітні контент з зовнішніх ресурсів, це по веб-посиланню, або ж є можливість через вставку HTML5 технологій додавати різноманітні функції. Наприклад, є дуже цікава програма, і про неї буду розказувати, яка дає можливість вам формувати опитувальники, вам дає можливість формувати інтерактивні відео, і з цих відео ви можете отримувати зворотній зв'язок, тобто відповіді ваших учнів собі на комп'ютер через будь-яку систему. Я думаю, що я зроблю опитування для того, щоб знати, які зараз в нас є системи, використовуються саме для дистанційної освіти, і зробити таке навчання більш спрямованим саме на ті системи дистанційної освіти, для того, щоб ви могли його використовувати чим швидше. Я пропоную зараз перейти до запитань наших. В нас є запитання, які ви нам задавали через форму.
що ми давали в Viber спільноті. Отож, є питання, як додати музибук на інтерактивну панель. І одразу повернемося до початків. Коли ви, як заклад, отримуєте активаційний код, цей активаційний код може бути активований на двох пристроях, і ви самі вибираєте, який з пристроїв активувати. Тобто, якщо колектив активний і освітній заклад отримав, наприклад, 5 кодів, значить 10 пристроїв може бути активовано. Якщо, наприклад, вчителі вже активували собі активаційні коди на персональних комп'ютерах, але хочуть, наприклад, перенести собі на інтерактивну панель чи на інший комп'ютер, ви можете написати нам, знову ж таки, через Viber спільноту, щоб ми зробили відв'язку вже прив'язаних пристроїв, і ми могли повторно інсталювати собі програмне забезпечення, активувати його на інших пристроях. Це те саме, що ми на минулій нашій конференції питалися, чи потрібна відв'язка ваших пристроїв вже активованих для того, щоб ви могли, наприклад, проводити якесь дистанційне навчання. Є питання в нас стосовно проходження навчання в Музибук. На нашому сайті, зараз я вам покажу, на нашому сайті в нас є два навчання, вони йдуть зараз паралельно. Це НУШ для 5 класу, це те навчання, яке проходили ви. І є паралельно ще наш регулярний вебінар «Робота з Музибук та Музивеб». Відповідно, всі вчителі, які хочуть пройти це навчання, вони можуть реєструватися на нього. І якщо ви вперше проходите навчання саме по НУШ, то бажано починати з цього спрощеного навчання. Воно дозволить вам швидко увійти в систему, швидко познайомитися з її функцією, отримати початкові навички. Якщо ви маєте зацікавлення працювати далі з системою, у нас є вебінар регулярний, він відбувається щодва місяця, і він має розширену кількість уроків і, відповідно, розширену кількість інформації. А її також можна переглядати, ви можете зареєструватися на таке навчання. І я планую зробити так, щоб всі вчителі, які прийшли вже вебінар НУШ для 5 класів, їм підвантажилася частина прогресу автоматично з цього старого вебінару в регулярний. Тобто вам не треба буде здавати домашнє завдання, які ви вже здали в вебінарі НУШ. Відповідно, в цьому регулярному вебінарі навчання ви зможете отримати саме навички по тому, як працювати з дистанційною освітою, як працювати, наприклад, з певними інструментами, і це дозволить вам отримати ще один сертифікат на 30 годин. Так, повертаючись до, знову ж таки, до запитань. Користуюся посібники, які сама завантажила в Музибук. Цікавить, які є можливості програми саме для вчителів англійської мови. Я про це говорю постійно в самому навчанні, те, що програма Музибук і ті коди, які надані вам для користування, це є коди, які дозволяють вам споживати оцей весь вміст програми на більше ніж 30 мовах. Вчитель англійської, іспанської, польської мови, він може переключати зразу весь вміст на ту мову, яка йому потрібна. Відповідно, в такому випадку вже ви будете дивитися, наприклад, відео вже з озвученням чи субтитрами на тій вибраній вашій мові. Якщо це англійська мова, значить будуть всі відео і 3D на англійській мові. Інструменти також можна переключати на ту мову, яку ви хочете викладати. І це розширює можливість для вчителів різних мов використання саме програми Музибук. Не розумію, як точно поєднати матеріали Музибук та Музивеб. Музибук і Музивеб – це є одна система. Ви уявіть собі, що програма Музибук – це є та точка, де ви створюєте урок, де ви можете його показувати, але перша її функція – це створення саме уроку, тобто ви можете відкривати різноманітні інтерактивні підручники, ви можете відкривати різноманітний контент, ви можете формувати з нього свої презентації і поширювати їх через хмаркову частину системи, це якраз сайт Музивеб, де відбувається лише споживання цієї інформації. Тобто Музибук у нас створення, показ, а Музивеб – це лише споживання. Зареєстрований вчитель, він може, зайшовши просто в браузер на сайт Музивеб, він логується так само, як у програмі, відкривати ті самі електронні, ті самі свої зошити, працювати з інструментами, так само, як би в програмі Музибук. Тому поєднання є, це є синхронізація цих двох рішень. Є хмарковий Музивеб і Музибук
вони формують саме оцю таку екосистему для того, щоб можна було проводити різні уроки. Скажіть, навчання триваємо за бук, скільки сертифікати маємо отримати? Я так думаю, що питання було стосовно кількість сертифікатів для одного освітнього закладу. Ми видаємо сертифікати всім зареєстрованим і тим, хто вчителям, що прийшли навчання певного освітнього закладу. Ми в спільноті показували, які є умови саме отримання кожного коду закладом. Тобто ми говоримо, що перший вчитель, він формує один активаційний код, наступний там 4 дозволяють вчителя отримати другий код. І так до максимум 5 кодів. Таблиця, яка є представлена на сайті нашого навчання, вона сама внизу розміщена. Давайте я покажу. Є інформація про те, які навчальні заклади мають скільки зареєстрованих вчителів. Ось ви зараз бачите, я показую, що є, наприклад, школа з Житомира, є 2 зареєстрованих вчителі, один вчитель отримав вже сертифікат, статус надання коду, тобто ми сконтактувалися з відповідальними особами цього освітнього закладу і надали код. І є ще додана нова колоночка, де є кількість кодів активації. Тобто ми показуємо, скільки ще освітній заклад може взяти кодів, якщо він буде збільшувати вчителів. У нас є освітні заклади, які вже отримали всі 5 кодів. Є заклади, які мають зареєстрованих вчителів, але які ще не знайшли, на жаль, часу для того, щоб почати проходити навчання. Так, повертаючись до питань. Як можна покращити ефективність роботи з класом НУШ, у якому 35 учнів і посібники ще не приїхали? Питання, знову ж таки, стосується того, наскільки ми активні. Як ми працюємо? Ми працюємо так, що ми надаємо всім школам, всім вчителям можливість отримати електронні підручники, отримати їхнє оновлення, але, знову ж таки, тільки тоді, коли ви будете активними. З одного боку, це вчитель, який прийшов і отримав сертифікат, він вже впливає на те, скільки буде кодів. Коли, наприклад, ви відповідали на наші опитування стосовно видавництв, ви впливали на те, з ким ми контактували в першу чергу, кого ми переконували. Далі, якщо є видавництва, які сумніваються в доцільності розміщення чи ефективності розміщення саме підручників в нашій системі, ви можете запитувати у них, коли ці підручники будуть розміщені. Ми зацікавлені, ми працюємо над тим, щоб максимальна кількість матеріалів була доступна вам в електронному вигляді саме в цій системі, для того, щоб ви мали все в одному місці. Але якщо ви будете пасивно просто за тим слідкувати і запитувати кожен раз, чи буде доданий певний підручник, нам буде важко переконати видавництво, щоб вони розміщали ці підручники. Те саме стосується і якихось оновлень. Ви можете, наприклад, видавництво, які ще не є в нашій системі, ви можете завантажувати PDF собі, як звичайно PDF, є електронні копії в мережі інтернет, які доступні для завантаження, і можна їх завантажити в програму, щоб з нею працювати. Ті видавництва, які вже з нами співпрацюють, вони автоматично додають нам усі оновлення. Я зараз хочу наголосити, що з нами працює наразі 3 видавництва. Це є Астон, підручники і посібники та Ранок, які надають всі зміни, і ми оперативно їх розміщуємо в програмі. Давайте я зараз ще раз покажу, яким чином можна швидко отримати доступ до оновлень. Саме перше, що ви можете зробити, це подивитися в цьому фільтрі, чи є якісь підручники до оновлення. Коли ви переходите по цьому розділу, ви бачите, що оновилися путівники, оновилися певні підручники. Ці підручники можна відкрити і, наприклад, завантажити оновлення. Бачите, що оновлення я швиденько собі завантажу. Якщо, наприклад, ми додали сьогодні підручник і проходить певний якийсь час для того, щоб він оновився і з'явилася ця іконочка, ви можете, наприклад, пошукати
Ось є підручник, у його властивості є така Дмитре, ікона. Дмитре, секунду, я хочу зауважити, колеги, в чому може бути виникати у вас питання і проблема? Ви бачите, математика, 5 клас, частина перша. Розумієте, це тільки обкладинка. Всередині вже і друга частина, і інша частина. Тому так, Дмитро показує, куди треба дивитися. Не на обкладинку. Я чому говорю, бо я є авторкою підручника природничих наук, і я бачу, що на нашій обкладинці стоїть тільки перша частина, але всередині є і інші частини. Тому, будь ласка, звертайте увагу на підписи, не так, на так. Ось ту картинку. Так, звичайно, ми розуміємо, що це пілотний проєкт підручників, тобто видавництво можуть змінити обкладинку, можуть не змінювати обкладинку. Ми стараємося в назві дати саме ті частини, які вже є. І знову ж таки, ви можете завжди зайти на той підручник, який вас цікавить. Отут є іконочка такої шестерні. Коли ви її натискаєте, можна побачити ось тут запит на оновлення. Тобто онлайн-пакет, зараз воно говорить, що весь підручник завантажений, тобто більше нічого нема. Тобто коли, наприклад, ще немає іконочки про оновлення, ви можете заходити в цей пункт по шестерні, і тут буде активне посилання перевірити оновлення. Програма надає можливість ніби запитати в сервера, чи є щось новеньке, щоб зразу його завантажити. Тому час від часу ви можете робити такий запит. Ми, звичайно, будемо в спільноті, і ми кажемо в спільноті, що оновлені ті чи інші підручники, тобто ви можете зразу подивитися їх на наступний після день після оновлення, а ви побачите ці іконочки, щоб їх завантажувати. Повертаюсь до запитань. Знайомство з новими програмами, як освічені педагоги користуються на уроці покрокове. Те, що я говорив, що навчання у нас, ми стараємося зробити так, щоб максимально надати вам якісь навички, знання, матеріали, чи ще якісь можливості. Тому, якщо, наприклад, у вас є потреба в чомусь, наприклад, якихось інструментах ви потребуєте, чи пояснення якихось запитань, чи, знову ж таки, розширення навчання в по якомусь специфічному запитанні, ви завжди можете звернутися. Ми спеціально для цього робили Viber-спільноту, для того, щоб ви могли нам сказати це, і ми могли зробити. Від оцього зворотнього вашого зв'язку залежить те, чим ми будемо займатися. Тобто, якщо ми знаємо, що вас цікавлять, наприклад, онлайн-тести, ми будемо шукати інструменти, будемо готувати певні навчання, будемо розповідати на них, робити відео, чи робити якісь спеціальні книжки по цьому. Якщо ви скажете, що вам цікаве, більш цікавіше онлайн-карти, ми будемо цим займатися. Але наголошую, що ви управляєте тим, що вам найбільш потрібніше. Нам потрібно це знати. Ми не можемо вгадувати ваші бажання чи ваші потреби без їх озвучення хоч якимось чином. Я зареєструвався на навчання по використанню Mozbook та Mozweb, що потрібно виконувати всі 15 домашніх завдань, коли я прийшов вже. Ну, це я вже сказав. Тобто є запитання, є можливість для вчителів збільшити оцей об'єм знань, які ви отримуєте, і отримати ще один сертифікат, коли ви зареєструєтесь на регулярне навчання. І я думаю, що я напишу про це в спільноті, коли буде налаштовано механізм, що дозволяє підтягувати оцей прогрес, який ви вже пройшли, в регулярне навчання, щоб не було повторного навчання. Для питання, для використання MozaMap необхідний інший код активації, ніж на Mozbook? Ні, насправді ні. В Mozbook вбудоване вже Мозамапи, тобто всі цифрові карти, вони колись дійсно були окремим продуктом, проте зараз вже є, воно все вбудовано, тобто всі карти доступні, є інструмент карти, які ви можете використовувати. Вибачте, будь ласка, я хотів спитати стосовно Мозамап. От я заходжу, знаходжу цю програму, її треба додатково завантажувати чи ні, от коли я заходжу на Мозабук? Варіант такий, що якщо ви встановили програму Mozbook в мінімальному розмірі, то частина інструментів не завантажується, тобто ви її підвантажуєте, коли ви з ними працюєте. Для того, щоб завантажити всі інструменти, щоб вони всі були доступні, давайте я зараз покажу.
Ви заходите в будь-який зошит налаштування. Коли я заходжу в налаштування, я переходжу в налаштування системи. Ось тут ви бачите пакети встановлення. Тут можна знайти той пакет map чи інших інструментів. І якщо вони не відмічені от таким квадратиком, тобто вони не були завантажені попередньо, треба поставити цей квадратик і перевантажити програму. В такому випадку у вас розмір встановлення програми, самої інсталяції, він збільшиться майже до 2 гігабайтів, але у вас будуть доступні офлайн оці всі інструменти. Тобто таким чином ви зможете мати ці інструменти в себе без того, щоб йти на сервер і використовувати постійне підвантаження цього. Якщо, знову ж таки, я бачу по нашій спільноті, що час від часу є запитання, які стосуються програми, ви можете напряму писати в спільноті, в переліку учасників, ви можете знайти мене чи інших наших працівників і задавати їм запитання, ті, що вас цікавлять. Ми готові допомагати, ми готові відповідати на ці запитання. На нашому сайті внизу під навчанням є контактний телефон, є адреса електронної пошти. Тобто ви можете писати і туди листи. Наприклад, якщо ви маєте якусь потребу, чи знову ж таки в нас була така можливість, коли вчителі хотіли провести якісь відкриті уроки, хотіли отримати доступ, наприклад, для тестування класної чи домашньої роботи. Тобто ми знову ж таки готові надавати вам певні якісь додаткові коди, але ми мусимо знати про це. Тобто якщо у вас є запитання, якщо ви хочете собі розширити знання по роботі з програмою, не стидайтеся, задавайте їх, ми будемо раді допомогти. Питання, коли по часу це буде, я не зрозумів, що за питання. Це, вибачте, питання стосовно от навчання, коли пройшов уже понуш, і коли будуть додаватися, я вже це почув. Дякую. Я хочу, з одного боку, я хочу зробити таку синхронізацію між двома навчаннями, я хочу зняти вас трошки оцю проблему з набиранням годин для підвищення кваліфікації. Вчитель має концентруватися все-таки більше на тому, що він навчає, а не збирання тих годин. І ви можете там отримати 30 годин, плюс ті години, які отримуєте від навчання по нушу. Тобто це вам перекриє як мінімум рік для того, щоб ви вже про підвищення кваліфікації вже не турбувалися. Подальше наше навчання я собі вже запланував. У мене є ідея, як я вже говорив, я буду робити ще навчання по дистанційній освіті, по інструментам, які можна використовувати в Мозабук з підручниками і з різними інструментами. Якщо у вас є потреба ще в якихось навчаннях, кажіть, я обов'язково їх розгляну і включу до нового навчання. Про всі наші оновлення підручників, якихось навчань чи там певних умов ми будемо вас інформувати через наш Viber. Отож, якщо зараз немає запитань, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, послухали нас. І ще хотів би запитатися вас, ми зараз те, що ми працюємо з видавництвами, ми розміщаємо їхні електронні підручники в системі. Мене цікавить, яку би ви ще хотіли мати співпрацю і комунікацію з ним. Оскільки ми розуміємо, що у вас можуть бути питання суто щось по матеріалу, чи суто по якимось іншим функціям, але що стосується видавництва, в якому форматі нам це організувати. Ми запустимо, напевно, знову ж таки опитування, де запропонуємо варіанти такої співпраці і такої комунікації. Тому прошу, якщо ви бачите в нашому Viber якесь опитування, голосуйте за нього, бо так ми бачимо все, що ми хочете і як ми будемо далі працювати. Доброго дня, а буде підручник додавав навчання? Я думаю, що він буде, якщо ми будемо знати, що це за видавництво і зможемо з ним скомунікуватися, домовитися. Про це я говорив. Напишіть в Viber спільноті, який вас підручник цікавить. Коли буде наступна зустріч з видавництвом з авторськими колективами, запитайте там, чи вони будуть розміщати такі електронні підручники в системі. Тобто ми готові до співпраці з будь-яким видавництвом, ми готові допомагати їм, допомагати вам, готові скомунікувати всіх разом для того, щоб ми
класно пройшли цей пілотний проект. Але мусимо бути всі активними, мусимо працювати для загальної справи. Добре, дякую вам, дякую, що приділили нам увагу. Відео буде розміщене на YouTube, ми в спільноту і на Facebook дамо посилання на завантаження. Дякую за увагу, побачення. До побачення всім.